Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Далі коротко про такі теми. В обласному центрі виплачують відшкодування за встановлення сонячних пластин потужністю до 30 кВт. Вікно життя функціонує при пологових будинках та дитячих лікарнях Хмельниччини. У Хмельницькому виплачують відшкодування за встановлення сонячних пластин потужністю до 30 кВт. Про це повідомила заступник начальника Хмельницького управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. За програмою Хмельницької міської ради, з початку 2018 року власникам компенсують 10% суми від витрачених на матеріали коштів. На даху навчального корпусу Хмельницького національного університету розташована діюча електростанція, розповідає доцент кафедри машин та апаратів Анатолій Залізецький. Собівартість однієї пластини – 800 гривень. Купували за власний кошт. Виробляє вона десь порядка до 5 кВт електроенергії. Перша сонячна електростанція – це біля 20 сонячних панелей. Ми купляли самі елементи в Китаї, потім тут в лабораторії вже спаяли, монтаж робили, вивносили на кришу. Сонячні пластини викладач кафедри Сергій Пундик купував, збирав та встановлював разом зі своїми колегами. Сонячні елементи – самі крихкі по собі. Були складнощі в їх перевезенні, потім були складнощі в їх зборі, наприклад, в монтуванні також. Не все. Після того, як ми, наприклад, зробили 10 панель близько, ми зрозуміли, що їхня собівартість дорівнює, наприклад, вартості панелі з Китаю замовлення, приблизно однаково. Тому більше ми, наприклад, свої вже не виготовляли. Завдяки власній метеостанції вранці визначають кількість виробленої електроенергії за день, каже Сергій Пундик. Ми могли знати, скільки буде виготовлено сонячної енергії, в який день, наприклад, це. І зараз, ми з цим займаємося, наприклад, що нам потрібно спрогнозувати, скільки за конкретний день ми зможемо виготовити, наприклад, сонячну електроенергію. Сонячні станції власники житлових будинків встановлюють за власні кошти. Розмір відшкодування залежить від потужності – 5, 6 або 30 кВт, пояснює заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. Перший, хто отримав відшкодування 50%, він вложив під станцію півтора мільйона гривень. Але, відповідно, ми відшкодували тільки 50 тисяч гривень, так як є обмеження. Інший власник приватного будинку, він відшкодування отримав 48 тисяч гривень, так як от весь проект у нього коштував 483 тисячі. І третій власник 27 тисяч отримав відшкодування. Наталія Вітковська додає, власники сонячних станцій продають невикористану енергію. Якщо потужніша електростанція, то окупність її, звичайно, може бути 5-8 років. Якщо вона меншої потужності, то 11-12 років. Впровадження закінчується укладенням договору, коли вони продають електроенергію за зеленим тарифом в мережу. Голова правління міського енергетичного кластеру Степан Кушнір каже, проект Хмельницької міської ради для міста нерентабельний. Орієнтована на будинки не багатоповерхові, а будинки, які б мали присадибну ділянку, і в місті Хмельницькому не так багато маленьких будинків, де є вільна площа землі, де ти можеш розмістити станцію, скажімо, там, на 30 кВт. Рентабельність такого бізнесу може бути в межах 17% річних, тобто окупність проекту там за 5-6 років, але вона залежить від того, наскільки ми багато споживаємо. Степан Кушнір додає, у місті та області тенденція на використання альтернативних джерел енергії за 2018 рік зросла вдвічі. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини «Поділля Центр». Тіло новонародженої дитини, яке вчора виявили у полоному, було зі слідами укусів тварин. Про це повідомив старший інспектор сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Олег Поворознюк. За його словами, наразі слідчі призначили низку експертиз. Правоохоронці ж відкрили кримінальне провадження за статтею 117 – умисне вбивство матір'ю своєї дитини. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 5 років. Вчора, 6 грудня, до Полонського відділення поліції надійшло повідомлення від 59-річного місцевого жителя про те, що в закинутій будівлі поблизу залізничної станції він виявив тіло новонародженої дитини. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини».
Нагадаю, вчора до Полонського відділення поліції надійшло повідомлення від 59-річного місцевого жителя про те, що в покинутій будівлі поблизу місцевої залізничної станції він виявив тіло новонародженої дитини. Жінка може залишити новонароджене немовля у так званому вікні життя, що функціонують при пологових будинках та дитячих лікарнях. Медики одразу повідомляють про знахідку правоохоронців, органи соціальної служби та служби у справах дітей та молоді. За словами завідувачки пологовим відділенням номер 1 Хмельницького міського перинатального центру Олени Британчук, востаннє до них у вікно життя приносили дитину 3 роки тому. Знайдене біля вікна життя немовля має оглянути черговий педіатр, скласти необхідні акти та протоколи та каретою швидкої допомоги направити до дитячої лікарні. Завідувачка пологовим відділенням номер 1 Олена Британчук каже, намагаються запобігти подібним випадкам. Взагалі робота з вагітними наша починається в жіночій консультації. Якщо є наміри у жінки відмовлятись, ми все рівно спонукаємо її до того, щоб вона народила, а потім уже відмовлялась. На сьогодні дуже велика кількість жінок, які не можуть мати дітей, і це для них є суттєво, що вони змогли би усиновити чиюсь дитину. Якщо вже рішення таке однозначне і остаточне, вона підписується відмови від цієї дитинки, яку вона народила. І тоді шансів більше у цієї дитини усиновитися. Тому що покинути дитину, гірше усиновити, ця дитинка буде в дитячому будинку 3 роки, поки зможе мати можливість усиновитись чиїмись батьками. Вона не задокументована. Старша медична сестра дитячого відділення Дана Білецька закликає жінок без виходу не кидати дітей на вулиці, а приносити до них. Наскільки ми знаємо, то кримінальна відповідальність несеться тільки тоді, коли жінка кидає дитину десь на вулиці, в смітнику, і тоді тільки. А якщо жінка вже приносить до нас, то, наскільки я знаю, вона не несе кримінальну відповідальність. Ці діти, які вже залишаються в нас на порозі, вони набувають статус не то, що кинутих, підкинутих. Вони якось юридично вже від нас уходять, з юридичної сторони вони вже йдуть з нами з бумагами, оформленнями. Да. А якщо вони кинуті на вулиці, це вже дійсно і міліція, і вони не можуть бути усиновлені в той термін, як би хотілося. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Далі коротко про такі теми. Новий національний рекорд України зафіксовано у Хмельницькому. Міжобласний турнір «Подільська зима» з легкої атлетики стартував в обласному центрі. Новий національний рекорд України зафіксовано у Хмельницькому. Про це повідомила генеральний директор національного проєкту «Книга рекордів України» Ганна Крисюк. За її словами, школярі 10 шкіл обласного центру виготовили понад 5 тисяч листівок. Найближчим часом їх відправлять до бійців операції об'єднаних сил. Про особливості цього рекорду дізнавалась моя колега Олександра Карпунець. Учениця навчально-виховного об'єднання номер 9 Вікторія Зелінська до акції готувалась давно. Каже, у її школі навчаються діти, чиї батьки перебувають на сході. Ми були дуже раді долучитися до такої акції. Нам було дуже приємно виготовляти ці листівки. Ми їх виготовляли з любов'ю, з теплом в душі. Всі приєднувались, всі бажаючі приєднувались до виготовлення. Ми сприйняли це дуже класно, нам було дуже приємно. Листівки виготовляли в усіх школах обласного центру. Та дипломи про встановлення національного рекорду отримали учні 10 шкіл. Директор Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 9 Ірина Томич каже, виготовили майже 200 листівок. Ми виготовили 180 листівок силами наших школярів. Безумовно, це не вся та кількість листівок, яку ми виготовили, тому що ми можемо похвалитися більшою кількістю, але в зв'язку з тим, що проходять дуже багато акцій сьогодні від волонтерського руху, ми частину листівок передали нашим волонтерам. Це і волонтери Поділля, це і Подих Нації, і багато інших організацій, з якими ми співпрацюємо. Представник Книги рекордів України Ганна Крисюк зафіксувала новий національний рекорд. У категорії «Масові заходи» напередодні різдвяних свят з метою морально підтримати, підняти бойовий дух та різдвяний настрій захисникам України, які виконують завдання в районі проведення операції об'єднаних сил, у місті Хмельницький було презентовано, ініційовано новий рекорд. Найбільшу кількість власноручно виготовлених дітьми цілого міста різдвяних вітальних листівок для захисників України.
в рамках акції «Привітай з Різдвом захисника» на передовій. Загальна кількість, яка була подана пані Аліна Алімівна, сказала, станом на сьогодні це сума 5664 листівки. Рекорд встановлено! За словами Гани Крисюк, 5,5 тисяч різдвяних листівок з побажаннями найближчим часом відправлять на схід України. І національному проєкту «Книга рекордів України» дуже приємно фіксувати рекорди, які мають патріотичність, особливо нашого молодого покоління, яке розуміє, що саме їхнє майбутнє захищають захисники, і вони виготовили понад 5 тисяч відкриток. Олександра Карпунець, Юрій Чорний, новини, Поділляцентр. 5 тисяч гривень матеріальної допомоги отримає родина 21-річного полоненого моряка шепетівчанина Сергія Цибізова. Про це повідомив міський голова Шепетівки Михайло Полудюк. За його словами, наступного тижня родина Сергія Цибізова отримає матеріальну допомогу. Вчора на позачерговій сесії було прийнято рішення про надання сім'ї Цибізових матеріальної допомоги в сумі 5 тисяч гривень. Вчора запросили і батька Сергія Андрія Миколаївича Цибізова, він був у нас в управлінні соцзахисту, відкрив рахунок. Я думаю, що в понеділок-вівторок він зможе отримати ці кошти. Кошти не цільового призначення, просто як матеріальна допомога. Вони можуть її використовувати на свій розсуд. Нагадаю, 5 грудня під час засідання Кабінету міністрів України його члени підтримали проект рішення щодо виділення грошової допомоги для рідних полонених українських моряків, які наразі перебувають у московському СІЗО «Лефортово». Персональну виставку «Емалі до джерела» подільського художника Івана Юркова відкрили сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. На експозиції представлені роботи, виконані у техніці гарячої емалі на металі. Деталі – далі у сюжеті. Художник Іван Юрков готував роботи до власної виставки кілька років. На експозиції зібрані 70 робіт, виконані у авторській техніці. Над одною роботою я працюю, наприклад, місяць-півтори. А так, ну, роками це все збиралося докупи, одна за другою. Справа в тому, що вона дуже складна техніка, але я взяв на себе таку відповідальність, бо хоча я ніде не вчився цьому, сам дійшов, пробував, це роки пройшли, поки я знайшов вже, як нею користуватися. В області небагато художників, які працювали у техніці емалі, каже старший науковий співробітник художнього музею Олена Скорук. Художник працює в складній дуже техніці емалі, це затратна техніка. Художник працює в перегородчаста, так звана емаль. Тобто він спочатку на металі за допомогою тоненького дротика, ну ніби вишиває малюнок, припаює його, а потім у ці місця заливається емаль. Бо ми працюємо з хмельницькими художниками теж, не тільки з українськими загалом, а й з хмельницькими художниками, тому що це наші рідні художники. Іван Юрков каже, під час створення виставки зробив акцент на творчості поета Тараса Шевченка. Справа в тому, що я дуже довго працював над книжками Шевченка. Я збирав їх, такі старовинні ці видання. Зробив 47 кобзарів. Це так, якби скільки Шевченко прожив. Онук автора Михайло Юрков пригадує, у дитинстві допомагав дідусеві створювати картини з емалі. Він по моїм малюнкам теж робив емаль. То це була як наша сімейна, там і мій батько теж. І мені найбільше подобаються кобзарі. Переглянути роботи прийшов Олег Чумаченко, каже автор, його багаторічний друг. В нього мистецтво емалі, може, єдине в області чи на Україні. Це дуже складне мистецтво. Треба так робити, щоб і колір був, і цей обжиг, і таке інше. Це мистецтво видатного майстра. Автор Іван Юрков додає, наступну виставку створить до свого 75-річчя. Представить роботи у техніках емалі, живопису, акварелі та скульптури. Виставка «До джерела» триватиме до 17 січня 2019 року. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини, Поділля, Центр. Подільська зима під такою назвою стартував 10-й ювілейний міжобласний турнір з легкої атлетики в Хмельницькому. Про це розповідає головний суддя змагань Вадим Крушинський. Турнір триватиме 2 дні. Проводять його у приміщенні обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Детальніше про змагання розповість Вікторія Зелінська.
Спортсменка із Хмельницького Мирослава Аніксімова на 16-метрівці випередила суперниць з результатом 8,10 секунди. Дівчина каже, своїм результатом не задоволена. Зараз не дуже задоволена, тому що я хотіла набігти десь 7-9, а вийшло, що 8-10. От неділю назад було змагання в ХНУ, теж набігла 8-0, але не зайняла ніяке місце, тому що дорослі дівчата були. Але зараз, вроді, побуду в фінал, надіюсь. Максим Муза легкою атлетикою займається 4 роки. У забігові виборов перший з результатом 6,96 секунди. Каже, результатами задоволений та згадує особистий рекорд. Рекорд мого міста, рідного міста, міста Славути, де 3 роки тренувався, а потім переїхав в Рівно. Це 6,90. Окрім 60-метрового забігу, учасники бігли 600 та 2000 метрів. Учасниця змагань з Білої церкви Олександра Марінченко легкою атлетикою займається 6 років. Цей вид спорту обрала не одразу. Пробувала себе в інших, та найбільше сподобався біг. Я бігла 60 метрів, набігла 8,15 і 600 минута 46, ой, минута 49. Я взагалі бігаю 400 і 200. На 400 в мене в манежі рекорд 58,46, а на 200 – 26,84. У турнірі беруть участь 150 легкоатлетів. Це юнаки та дівчата 2001 року народження та молодші. Про це розповідає головний суддя Вадим Крушинський. Всі ці спортсмени, які будуть показувати тут ліпші результати, відповідно будуть відбиратися в збірні команди областей для участі в чемпіонатах України. А відповідно вже з чемпіонатів України на міжнародні матчеві зустрічі та офіційні змагання. Вадим Крушинський додає, всього представлено 10 видів змагань, які розділили на 2 дні. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!